Вітаю вас, з вами магазин «Автозвук.ua». Сьогодні ми розглянемо комплект середньочастотних динаміків від компанії KIX, модель LL80. Динаміки розміром 8 дюймів, поставляються в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас гарантійний талон, також фірмова наліпка, два динаміка, потужність номінальна цих динаміків заявлена 150 Вт, максимальна 300 Вт. Динаміки без захисних решіток, доволі такі масивні, підключення стандартне, плюсова, мінусова, клема, резина штампована зі сталі, дифузор з пресованою целюлози, підвіс з тканини. Монтажна глибина заявлена 8 см, інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість заявлена в цих динаміків 97 дБ, опір 4 Ом. Додаткові характеристики і вартість комплекту динаміків ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті автозвук.ua.